Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже Йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, Він простягнув руку, доторкнувся до Нього та й каже Йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з Нього проказа, і Він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав Його і каже Йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди і покажися священикові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито увійти у місто, але перебував назовні у безлюдних місцях, і приходили до Нього звідусіль. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Христос народився. Всечесний наш Отче, сьогодні такий новорічний іменинник. Дорогі наші шановні, вельми шановні сестрички, монахині, кохані Божі діти, брати і сестри, улюблені наші телеглядачі католицького телебачення. Ми сьогодні разом з цією людиною, яка є в потребі, приходимо до Ісуса Христа. Очевидно, може трудно себе порівняти до прокаженого, але людина прокажена – це не тільки хвора, це не тільки грішна. Це людина, яка стоїть перед дуже конкретним вибором і, дивлячись смерті в очі, бачить в цій смерті життя. Хоча ця людина не була християнином, не була католиком, не знала розарія, не співала годзінки до Матері Божої, ніколи не відправляла хресної дороги. Ця людина є сьогодні для нас прикладом такого ревного християнського життя. Ми зараз, як оці Пауліни, переживаємо так звані Павелки, 9 днів новенни, дев'ятниці до святого Павла Пустельника. Завжди 15 січня є свято нашого патріарха ордену Павла Пустельника, якраз в цей день і сестрички святкують свого покровителя. І так я собі задумую сьогодні, є багато таких подій. Можна сказати, якби поскладати їх разом, вийде справді з тих пазли, вийде дуже гарна картина, пейзаж, бо наш Паулінський орден – це Євангелія, яка сьогодні є, теж народження нашого отця, директора. Це такий момент, коли людина може дуже багато благати. Але це той момент, коли може не тільки випрошувати, примушувати Бога, але дати йому шанс. Наприклад, коли дитина народжується, це завжди якось натурально, якщо ця дитина хоче жити. Але є хтось, хто може вирішити. І, на жаль, буває так, що батьки вирішують або в цю, або в іншу сторону, або так, або ні. І ми допіру, коли вже доросліємо, зріємо, тоді бачимо, наскільки ми є вдячні за життя Богові, батькам, людям, з якими ми виросли, виховались. Тому що це і той момент, коли ми можемо сказати вже пізніше: «Бо ти так, Боже, захотів». Тоді, коли ми ще не вміємо сказати: «Якщо ти хочеш, зроби для мене це, друге, десяте, дай мені життя, дозволь мені народитися, дай мені гарних батьків», ми ще є неспроможні це сказати, коли Бог створює наше життя. Але, щоб зрозуміти сьогоднішнього героя Євангелії святого Марка з першого розділу, ця людина, яка приходить і просить, нам потрібно собі так уявити, що ми, наприклад, приходимо в магазин, і кажемо до пані, наприклад, яка продає: «Якщо би ви хотіли, продайте мені цей хліб». Або зупиняємо машину на попутках, відкриваємо двері і кажемо: «Якщо ви, пане водій, хочете, підвезіть мене». Чи приходимо до лікарні і кажемо:
ну, я маю хворобу, але якщо пан врач погоджується, то лікуйте мене. Якщо ні, то я йду додому. Ну, ніхто так не каже, так? Навіть треба зауважити, коли ми якось священники справуємо літургію, часто люди записують свої інтенції, наміри. Я дуже рідко зустрічаю про, наприклад, інтенцію про волю Божу. Завжди: Боже, дай здоров'я, Боже, поможи там в дорозі, Господи, дай мені можливість здати екзамени. Навіть коли за померлих молимось, то про життя вічне немає. Якщо Бог хоче, хай дай життя вічне. Або якщо ти, Боже, хочеш, дай здоров'я моїй мамі, моєму батькові. Завжди якби така просьба. Очевидно, це ігра слов може зараз, але чи ми коли-небудь задумуємось, що ми даємо Богові шанс? А якщо Бог не схоче? Або інше питання краще. А чого так насправді Бог хоче? Чого так насправді хоче Бог в нашому житті? І сьогодні це є такий момент, коли ми зустрічаємось на цій пустині нашого життя, де тільки Бог може вирішити і допомогти, де тільки Божа ласка може нам дати можливість. Ми зустрічаємося, треба так сказати, коли це добра нагода сьогодні, коли ми святкуємо день народження Ісуса, день народження свій чи родини. Це завжди є один день, в якому ми святкуємо тисячі народжень, тому що хтось вилікувався, хтось дорогу перебіг, машина не збила, хтось рано проснувся, не помер, хтось, наприклад, там щось робив, столяр якісь руки собі не врізав, чи там ще якось не зробив собі кривди. Це постійне народження. І треба сказати, що так як християнин є людиною очікування, ми не раз кажемо, як перші християни говорили, що вони є людьми адвенту, людьми очікування, так само ми є людьми, які постійно народжуємося. І таке речення каже теж святий Павло в Новому Завіті, Павел Апостол, що ціле творіння зітхає в народженнях, поки не народиться до цієї повноти життя у Бозі, повноти життя у вічності, в небі. Тому сьогодні ця Євангелія вчить нас величезної довіри до Бога, але також вчить нас великої вдячності. Ісус сьогодні каже цьому чоловікові: не говори нікому про це, тому що потрібно це пережити самому, потрібно це продумати, усвідомити. І так, як закон Мойсея говорив, йти до священика, розповісти, щоб це, так скажемо, по сьогоднішньому в церкві, в парафії, з вівтара священик оголосив: ця людина зцілилась, сталося чудо Боже. Вже не потрібно йти і кричати: люди, тікайте, бо я хворий. І тоді ця людина входить в соціум, входить в спільноту церкви, в спільноту сім'ї, родини, близьких, в спільноту людей, з якими живе. І це мало статись, але людина, відомо, не витримала цього, розказала, і написано, що Ісус навіть не міг вже бути там, мусив відходити звідти. І ми якби хотіли засудити цього чоловіка, але з другої сторони кажемо: но Бог нічим іншим, як словом сотворив людину. Сказав і сталося. І тому ми можемо не доїсти, не доспати, але дуже часто є проблема стримати язик. Я так скажу, це не є якась теологія, це моя особиста думка, що я дуже часто себе розрішую цим, так, якби прощаю себе, що я щось там забагато сказав, якісь слова вжив, тому що можу завжди сказати: Боже, ти мене словом сотворив. Для того це слово завжди і плюс, і завжди проблема, завжди це забагато. Але слова – це не тільки звук, це не тільки проголошення через уста. Слова – це наше життя, це наші вчинки, це наші поступки. І таким словом це не тільки було в цього чоловіка: якщо хочеш, зціли мене. Але це слово було на самому кінці, вже як крапка речення. А речення – це було те, що він продумав, те, що він прагнув зцілення, те, що він вірив в Ісуса, те, що він чув про нього. І якщо ми маємо сказати: нехай буде твоя воля, так як щоденно в Отче наш, то нам потрібно бути так близько Ісуса, щоб відчувати, як б'ється його серце, і так запрагнути Ісуса, що навіть шепотом сказати: Господи, я готовий на твою волю. І Бог тоді робить чудеса. Для того цих Божих чудес бажаємо собі сьогодні, коли ми ще в періоді
такому вже традиційному, бо вже в літургійному ми пережили період Різдва, але ще до Матері Божої Громнічної, до Стрітення Господнього, коли Ісуса жертвують в храмі, ми ще живемо цим духом народження Ісуса Христа. Просимо, щоб кожен з нас сьогодні в особливий спосіб дякував Богові за життя, за це земне, за вічне, а теж сьогодні разом з нашим Отцем дякуємо Богові теж і за Його служіння, і за священство, і за все те, в чому Бог Отця провадить. Амінь. Богу подяка.